Життєдайне джерело. Лікування цілющими грязями – один з популярних видів оздоровлення. Аби намаститися чудодійною глиною та скупатися в термальному джерелі, не треба вирушати за кордон. Достатньо приїхати на Арабатську стрілку в Херсонській області. В селі Стрілковому зводять цілий цілющий комплекс під назвою «Арабатські терми». Про оздоровчу програму більше знає наша Лідія Дмитрашко. Спочатку повне розслаблення, а потім приходить просто маса енергії. А ще омолодження суглобів. Така цілюща дія лікувальної грязі та термальної води. 19-річна Марія дбає про красу з молоду, тому приїхала на Арабатські терми із Дніпра. Купаємося в істочниках гарячому, потім йдемо в холодний басейн. Після цього мене обмазали грязю. І потім такой, я даже не знаю, як це правильно назвати, як із душа, хорошо-хорошо промили, і потім контактний душ. Арабатські терми – це комплекс, який зводять у селі Стрілковому на Херсонщині. Після відкриття тут працюватиме чимало природних спазон. Два озера. Одне з них відомо як Гліцеринове озеро. Второе – поки без названня, але теж хороше, велике, пресноводне. І два соленых озер круглых, которые вы видите, где работает техника, и непосредственно источник йодобромной воды, который проложен от места скважины. Вода з глибини понад 1500 метрів. Місцеві розповідають, її склад унікальний. Йодоброма щелочной плюс пол таблицы Менделеева. Здесь вся практически таблица Менделеева, только в маленьких дозах. Чудодійну силу води відчувають не тільки люди. Пані Світлана згадує, якось на її очах до джерела прийшов лебідь з поламаною лапою та крилом. Він плавав у цілющому джерелі понад тиждень. І сталося диво. Він плавав, потім виходив на берег, як і всі люди, віддихав, потім знову заходив в воду. Ровно 10-12 днів. Потім він встав на крило і улетів, хоча взагалі літати не мог. Заряджає енергію не тільки цілюща вода, а й масаж з блакитною глиною. Крім того, лікує захворювання шкіри, суглобів та позитивно позначається на статевій системі, розказує масажист Сергій. Та головне, каже, не переборщити з часом глиняного обгортання. Не більше 20 хвилин там достатньо, щоб всі мікроелементи, які там знаходяться, перейшли в тіло. Найцінніше – це глибока глина. Вона обладає іменно тими свойствами, яка омолажує організм. Відчути життєдайну силу цілющої грязі та пірнути в лікувальну воду комплексу «Арабатські терми» можна вже незабаром. Будівельні роботи на фініші. Лідія Дмитрашко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».